Володимир Путін вийшов на новий рівень розправи з опонентами. Ні, він не закопує їх у могили і навіть вже не саджає у в'язницю. Тепер достатньо запроторити опонента у психлікарню. Производять задержання моєго автомобіля. Я з депутатом законодавчого зібрання Приморського краю. Це останнє, що опублікував в мережі російський депутат-комуніст Андрій Іщенко. З цього моменту його ніхто не бачив, адже сьогодні Іщенка ізолювали до психіатричної лікарні. За дивним збігом сталося це після того, як депутат звинуватив губернатора Приморья у пропозиції хабаря. Відверто заявляю, що ви губернатор-самозванець. Сума озвученої депутатом пропозиції – 2 мільйони доларів. Мій телефон був в лівій руці. На лівій руці було розміщено записуюче устройство, яке в послідовому я здав управління Федеральної служби безпеки Російської Федерації по Приморському краю. Здравия желаю! Сам звинувачений у корупції губернатор через свою прес-службу натякнув, що Іщенко поводить себе неадекватно. І ось за декілька днів в регіоні починають говорити про примусову госпіталізацію депутата до психіатричного закладу. Про те, що Іщенка так і відправили на лікування, анонімно підтвердили і колеги самого депутата. Андрій Сергійович, прямо скажемо, останнім часом був не в собі. Ці його пости в Інстаграм, воювати з кимось збирався. Сподіваюсь, йому допоможуть. До речі, напередодні під удар приморського депутата підпав і російський президент. Я запропонував Володимиру Володимировичу Путіну переодягнутися і без охорони прийти в народ. Подивитися, як живе народ. Готовий супроводжувати. Як бачимо, вислів, що політика – справа для людей із міцними нервами та стійкою психікою, після таких історій вже не такий і крилатий. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.